Мої вітання. В ефірі «Чим живе область?». Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії Олександр Віталійович Садовський, начальник відділу з питань фізичної культури і спорту Миколаївської облдержадміністрації. Я вас вітаю. Доброго дня. Протягом найближчих 25 хвилин поговоримо про те, як, чим живе сьогодні спорт на Миколаївщині, спорт великих досягнень і не лише дитячий, в тому числі, адже це наше майбутнє. Ну, мабуть, варто почати з якихось певних підсумків цього року. Звісно, це в першу чергу Олімпіада, Паралімпіада. Як ми виступили? Чи виправдалися сподівання? Ну, дійсно, закінчились Олімпійські ігри, закінчились Паралімпійські ігри. І представниками від України на Олімпійських іграх були також наші спортсмени. Здобули дві нагороди, одна срібна, одна бронзова. Ольга Харлан в фехтуванні. Четверте місце зайняла Олена Буряк, шосте місце Ілля Кваша. І якраз ці результати дозволили Миколаївській області в підсумках зайняти третє місце в Україні. Попереду нас місто Київ і Одеська область, які показали більш кращі результати. Також нас дуже вдало виступили наші паралімпійці, яких недавно ми зустрічали, всі раділи їхнім перемогам і здобули 6 золотих, 1 срібну і 5 бронзових нагород. 12 учасників, 12 медалей. Дуже приємно, що і були несподіванки, фехтування. Наш спортсмен, який, чесно кажучи, ну, ми на нього не планували, він на останню сходинку поїзду заскочив на участь в цих паралімпійських іграх і здобув нагороду. Це дуже, дуже приємно. Ну і на чемпіонатах України також наші спортсмени дуже вдало виступають. Серед олімпійських видів спорту на сьогоднішній день ми здобули більше тисячі медалей загалом. Миколаївська область посідає п'яте місце в Україні за підсумками минулого року. Попереду нас тільки місто Київ, Харківська область, Дніпропетровська, Львівська, і ми знаходимося на п'ятій сходинці. Це спорт вищих досягнень. Це також дуже приємно, зважаючи на те, що ми знаходимося в другій групі областей, там ми стабільно займаємо перше місце, а в Україні на сьогоднішній день п'яте. Ну, і це ще більш приємно, що якщо порівнювати і фінансування, і людські ресурси цих областей, які я назвав, то ми програємо фінансування в 4-5 разів, 3-4 рази по населенню, кількості дитячих і нацьких спортивних шкіл, але даємо дуже великі результати, супротивляємося таким великим потужним областям, як Запорізька, Одеська, Київська область, і виграємо в них в спорті вищих досягнень. Тут або тому, що дуже багато талантів, або тому, що саме таланти встигають якось пробитися. Ну, тому що, ну, враховуючи знов-таки і брак фінансування, і інше. Ну, по-перше, я скажу так, що ці нагороди і ці місця, мабуть, не завдяки чомусь, а супер і всьому, це перше. Друге, це збереження тренерських кадрів. Хоча у нас також є проблеми в тренерських кадрах. У нас сьогодні більшість тренерів – це люди, які вже досягли пенсійного віку або предпенсійний вік, і зараз появляються молоді тренери, а у цієї прослойки 35-45 років, вона якраз, ну, дуже мало цих тренерів. І в майбутньому це скажеться не дуже позитивно на розвитку спорту. Ну, але хоча ми сподіваємося, що молоді тренери зараз підхоплять ініціативу уже людей, які змогли вивести область на такий рівень і підтримувати, ну, можливо, і навіть підняти планку вище. Ну, для того, щоб і далі нам було чим пишатися досягненнями наших спортсменів, головне – це, звичайно, база, підготовка від дитинства починаючи. І по спортивних об'єктах зараз спробуємо з вами пройтися. Найбільш, можливо, проблемних, ну, з іншого боку, може, найбільш успішних. Що ви визначили б як найбільші проблеми? Можливо, я потім додам, чи ще запитання буду. Найбільші проблеми саме на спортивних об'єктах Миколаївщини. Ну, це найбільша проблема – це відсутність цих спортивних об'єктів для того, не щоб… Не втрачає брак, так? Так. Угу. Ну, ця проблема не тільки в Миколаївській області, ця проблема по всій Україні. Більшість наших спортивних споруд – це будівництво 70-80-ті роки минулого століття, і нового практично нічого немає. Дещо ми реконструюємо, те, що можливо провести у відповідність. Ну, ви знаєте, багато
часу виділяється на те, щоб завершилось будівництво фехтувального залу в парку Перемоги, який і от буквально нещодавно голова обласної адміністрації збирав оргкомітет саме там на фехтувальному залі, щоб цей зал був добудований найближчим часом і ввівся в експлуатацію. Кошти є заплановані, кошти виділені, і до кінця року цей об'єкт має запрацювати. Тобто він вже майже готовий, в якому він зараз стані? Практично, я так думаю, що відсотків на 80-85 він вже має готовність. Ще там же знаходиться стадіон, який практично на 90% готовністю, але по цьому стадіону є велика заборгованість перед забудовниками, щоб розрахуватися за цей стадіон. Ну, тобто ним поки що ніхто не може користуватися, тому що ще не оплачені. Не можемо користуватися, хоча стадіон синтетичним покриттям, один з кращих стадіонів на сьогодні в Україні. Бігові доріжки, які там на цьому стадіоні залиті, кращі в Україні, кращих немає ніде. Але він сьогодні не використовується ні футболістами, ні легкоатлетами для підготовки, тому що нема коштів для того, щоб розрахуватися і завершити це будівництво. А якщо ви в курсі, якщо не таємниця, про які кошти йдеться? Дорогі? Ну, приблизно десь 20 мільйонів там у них заборгованість і приблизно ще мільйонів, по-моєму, якщо я не помиляюся, 15 для того, щоб завершити це будівництво. І на чиєму балансі воно тоді буде цей комплекс? Бачите, ви б'єте прямо не в лоб, а в око. Хто заплатить свої? Ну, по-перше, хто заплатить? Річ в тому, що кошти, які виділяються на фехтувальний зал, там часткове фінансування було, по-перше, виділено з міського бюджету, коли тільки розпочинали будівництво. І зараз знов міський бюджет більше 2 мільйонів виділив для добудови. І через Державний фонд регіонального розвитку з державного бюджету виділено також чуть більше 13 мільйонів для того, щоб добудувати. Земля, на якій збудовані ці об'єкти, це Міністерство освіти. І на оргкомітеті, який був виїзний оргкомітет на парку Перемоги, знову ж головою обласної адміністрації була поставлена задача, щоб передати цей об'єкт в міську комунальну власність. Зараз місто цим опікується і, ну, я сподіваюся також, що це питання буде вирішено. Але на даний момент маємо те, що маємо. Ну, от головний стадіон, це, звісно, зрозуміло, але важливо, але він не єдиний. Не вистачає, звичайно, об'єктів, але є. А фехтувальникам просто немає де займатися. Тобто, які перспективи фехтувальної школи? Чи в новому комплексі, чи стару відновлюють все ж таки школу будівлі? Ну, на сьогоднішній день фехтувальники у нас тренуються і в старому залі на Пушкінській, яка знаходиться. Приміщення це було відремонтовано за рахунок міського бюджету, зроблено і покриття, і фасадні роботи. Повністю відновлено функціонування цього залу. І, ну, ще коли ми збиралися тільки розпочинати будівництво, була така домовленість, що спортсмени вищого гатунку, які вже є членами там, Центру олімпійської підготовки, школи вищої спортивної майстерності, спортсмени, які досягли вже якихось результатів, будуть переходити в новий збудований зал. А дітей для набору якраз залишити цей зал, який є, тому що, ну, там є і свої перспективи в тому, щоб туди більше дітей приходило маленьких. Він знаходиться практично в центрі міста, транспорт громадський. Вже дуже... будівля ця небезпеки вже не становить? Ну, вона не становила, це поряд будівля становила, ну, так, небезпеку. Так. І вона сьогодні там така проблема і залишається. А в самому залі експертні висновки, що будівля придатна для експлуатації і ніякої загрози для життя людей не несе. Ну, так, що по цьому комплексу можливо завершити до кінця року. Щось визначиться із його долею? Ну, я так розумію, що задача поставлена. І задача сьогодні ввести в експлуатацію, я думаю, що це буде виконано. А ось передача з державної власності в міську, вона потребує більш часу. Ну, знову ж таки, залежить від того, які речі будуть включені для того, щоб передати цей об'єкт. Тому що ми багато років назад піднімали питання передачі
також з Міністерства освіти, спортивного комплексу, плавбасейну, який, ну, всі нас його знають як трудові резерви Герої Сталінграду 4. І це питання ми не змогли вирішити, тому що передача йде через Кабінет міністрів. І це не так просто його прийняти до комунальної власності. Угу. Чи можна назвати види спорту, ну, чи підрозділи, так би мовити, у яких немає проблем на Миколаївщині з базами для підготовки? Ну, мабуть, у нас таких видів спорту і немає, які б не мали проблем. У веслувальників проблеми? Ну, бази у нас є, але ці бази, ну, я ж вже казав, вони збудовані дуже давно, і вони всі потребують модернізації, реконструкції і приведення у відповідність. Звичайно, виділяється сьогодні дуже багато коштів із міського бюджету, із обласного бюджету на те, щоб ці бази підтримувати. Але для того, щоб вони відповідали світовим стандартам, сьогодні у нас, ну, навіть сама найкраща база олімпійської підготовки, Кінчі-Заспа, вона не відповідає світовим вимогам світових стандартів. У нас на сьогоднішній день в Миколаєві є плавбасейн «Водолій», комплекс басейнів «Водолій», які, ну, це басейн один з кращих в Україні і, я думаю, один із кращих в Європі. Але також він збудований в 96-му році, введений в експлуатацію, 20 років він вже працює. Ми знаємо, з якими проблемами ми стикалися при оренді цього басейну для того, щоб могли займатися там з трибуни водою плавці. Це питання на сьогоднішній день з трибунами воду вирішено, а з плаванням є знову проблема. І найближчим часом знову з нього буде злита вода, і нашим плавцям не буде де тренуватися, тому що ця споруда знаходиться в приватній власності. І основна їхня ціль і задача – це заробляти кошти. Ми не можемо сьогодні повністю орендувати цей басейн і виділяти ту суму необхідну, яка, ну, дасть змогу цьому басейну працювати. Завдяки тому, що в цьому басейні цього року готувалася паралімпійська збірна України перед паралімпійськими іграми, цей басейн функціонував і кошти з державного бюджету перераховувалися для оренди. Але ігри вже закінчилися, ну, буде можливість у держави сьогодні орендувати цей басейн чи ні, ми не знаємо. А в обласному бюджеті таких коштів немає. А решта басейнів, наскільки вони задіяні? Значить, їх теж не вистачає, я так розумію. Так, ну, звичайно, у нас взагалі не вистачає спортивних споруд, спортивних об'єктів і в місті Миколаєві, в Миколаївській області взагалі. Про що ми говоримо? Якщо у нас на сьогоднішній день, крім комплексу «Надія», який розрахований на нашу баскетбольну команду, більше нема жодного залу для ігрових видів спорту, які стандартних залів. Фоки жоден не підходить? Вони є, в них можна займатися, але проводити якісь змагання міжнародного рівня неможливо, тому що вони не відповідають стандартам. За розміром? За розміром. Ведеться зараз робота по реконструкції Лазурна-18Б за рахунок позабюджетних коштів. Так званий фок на Намиві? Так званий фок на Намиві. Завдяки тому, що Дмитро Фалько сьогодні вклав туди кошти і зробив проєктно-кошторисну документацію виготовив, ми плануємо на 2018 рік, лише на 2018 рік, включити цей об'єкт до Державного фонду регіонального розвитку. Тому що в області таких коштів, ну, щоб зробити таку реконструкцію, немає. На цей рік ми вже внесли в Державний фонд регіонального розвитку будівництво 4 спортивних ігрових площадок на спортивні 17. Якщо в конкурсі ми зможемо довести і переконати комісію, тому що цей об'єкт необхідно, ці площадки на цьому об'єкті необхідно збудувати, ну, можливо, на слідуючий рік розпочнеться. Це чия база? Обласна комунальна власність. Спортивна 17 – це… Ну, більше, мабуть, населення міста Миколаєва знає це як бувший «Авангард», база «Авангард». 6 років тому назад ми цю базу прийняли в комунальну власність обласну від приватної організації Фізкультурно-спортивного товариства «Україна». І частково вже там зробили ремонти, модернізацію. Ну, ні для кого не секрет, що там було німецьке кладовище, ми займалися перезахороненням останків цих німецьких солдатів. Так. І зараз там розроблена проєктна документація на будівництво 4 сучасних спортивних майданчиків.
критих майданчиків, які можна буде використовувати для ігрових видів спорту. До речі, ви згадали про те, що цей об'єкт належав фізкультурно-спортивному товариству «Україна». В принципі, наскільки серйозний внесок роблять ці фізкультурно-спортивні товариства і в підготовку спортсменів, і у медальний залік в результаті, як би ви характеризували, ну і основні з них, в принципі, ми знаємо, але… Ще раз нагадаю. Ну, розумієте, раніше ці спортивні товариства, вони вносили дуже велику лепту в підготовку спортсменів. У них були свої кошти, які відраховувалися з профспілок, і вони готували спортсменів за рахунок тих коштів, які в них були. Сьогодні ці організації всі підтримуються завдяки фінансовій підтримці з обласного бюджету. Всі товариства «Динамо», «Спартак», «Україна», так, сьогодні отримують заробітну плату з обласного бюджету. На учбову роботу, ну, частково там «Динамо», допустимо, у них є можливість заробляти якісь кошти, вони зберегли свої спортивні споруди, і вони щось заробляють, і комунальні платежі погашають. Ну, також ми там їм теж допомагаємо частково, але це маленька крапля, яку ми можемо їм на сьогоднішній день допомогти. Ті бази, ті товариства, які не мають своїх баз, вони не можуть заробляти кошти. І тому і школи їхні сьогодні або з обласного бюджету надається фінансова підтримка, або з міського бюджету. На утримання у них сьогодні немає ніяких коштів взагалі. Ну, і ще яку роботу вони виконують, це вони працюють з обкомами профспілок, проводять свої спартакіади. Ну, якби раніше це також оплачувалося, але на сьогоднішній день ніякої підтримки фінансової від цього немає. Тому сказати, що на повну потужність вони працюють, дуже важко не працювати, не маючи на це коштів. І тим не менш, все ж таки, найбільші наші приводи для того, щоб пишатися спортсменами, олімпійські медалісти, це здебільшого або динамівці, або представники ФСТ України, так? Ну, скажімо так, вони всі закріплені за якимись товариствами. Тому що навіть коли ми подаємо заявку на участь в чемпіонаті України, там є графа «Приналежність до фізкультурно-спортивного товариства». Але в підготовці, ну, мало вони беруть участі в підготовці спортсменів. Як можна готувати спортсмена, якщо нема на це коштів? Коли йдеться про підготовку спортсменів від самого початку, 21 століття, купа усіляких технологій, гаджетів, телефони, планшети, комп'ютери. Ви відчуваєте, я розумію, можливо, трошки це до освітянина, скоріше, запитання, тим не менше, адже це все ж таки сфера вашої відповідальності, відчуваєте, що діти не втратили інтерес до спорту? Чи видно це по наших школах спортивних? Чи є з ким працювати? Ви знаєте, ви піднімаєте правильну тему. Найбільша проблема сьогодні – це відірвати дітей від комп'ютерів. Хоча б тимчасово. Хоча б тимчасово. І завести їх в спортивні зали. Вони отримали сьогодні, отримують насолоду від того, що вони перемагають нереальних суперників, які знаходяться у них в цих гаджиках за рахунок тих ігор, які в них є. І не прикладають дуже багато для цього фізичних зусиль. Спорт – це важкий труд. Знаєте, у мого тренера на столі був такий надрукований віршик. «Деколі будемо ми друг другу врати, що спорт – большое любительське діло. Спорт – тяжкий труд. І треба все віддати, щоб їм на родині побіда прогреміла». Тому для того, щоб сьогодні перемогти, треба дуже важко і дуже довго працювати. А людина сама по собі, вона лінива, так? І для того, щоб відірвати нас від дивана, від телевізора, від комп'ютера, треба прикласти якісь зусилля. І сьогодні не завжди батькам вдається це зробити. Я як батько сам бачу, з якими проблемами сьогодні стикаються батьки і тренери. Тому що раніше мало того, що діти стали менш фізично здорові. Раніше були якісь відбори в секції, приходить там багато дітей і відбирають, які кращі, які підходять, які сильніші, які більш витриваліші. А сьогодні ми набираємо дітей для того, щоб заповнити журнали наших тренерів. От хто б не прийшов, він вже нам підходить. Головне, щоб він приніс справочку, медицинську справку, що він може отримувати фізичні навантаження.
Тому... Тобто здоровіші, реально здоровіші, чи просто норми знизилися? Діти не здоровіші стали, діти більш хворі, і нема з кого відбирати, просто набираємо дітей, просто набираємо. І чим далі, тим гірша ситуація. Ну, от ми навіть було стикалися з такими проблемами в школах загальноосвітніх, коли приходив тренер на урок, а його не пускали, і нема можливості зайти для того, щоб прорекламувати свій вид спорту і запросити дітей займатися секціями. Ну, дякуючи тому, що втрутились в цю проблему і керівництво міста Миколаєва, і начальник освіти Миколаївської області, і міста Миколаєва, і дали дозвіл тренерам заходити на уроки фізкультури, і просто на уроки, і рекламувати свій вид спорту, і запрошувати дітей для заняття спортом. Це спротив вчителів чи батьків? Ну, це, мабуть, більш спротив, навіть це можна сказати не спротив, це більш перестраховуються керівники шкіл, виставляють охорону на вході і дають завдання, що не пускати нікого сторонніх, ну, в такому плані. Можливо, це в цьому є якийсь сенс, але не пускати тренера, який приходить з свідоцтвом про те, що він тренер і хоче поспілкуватися з директором школи, там, чи з дітьми, чи з учителем фізкультури, для того, щоб їхні ж діти займалися спортом і були здоровіші. Тому що, ну, дивіться, сьогодні дитина 6-7 годин сидить за партою в школі, потім приходить додому, виконує домашні завдання ще 2-3 години, а потім сідає за комп'ютер і сидить за комп'ютером. Ну, практично цілий день дитина не виходить на вулицю. Уроки фізкультури ми відміняємо, заміняємо там більш якимись іншими предметами, математикою, українською мовою. Це теж необхідно, але якщо дитина хвора, то як вона буде вивчати ці предмети? Ще коротенько, види спорту, на які, ну, якщо можна так сказати, найбільше сподіваємось ми і наші спортивні організації і заклади, вони незмінні чи розширюються, чи все ж таки олімпійські, в залежності від того, що вже у нас напрацьоване, ми далі йдемо, не з'являються нові якісь види? Ну, у нас є вже традиції в Миколаївській області і такі види спорту, як легка атлетика, велоспорт, веслування академічне, байдарка і каное, стрибки в воду, фехтування. Це ті види спорту, які вже для нас є пріоритетними багато років і стабільно дають високі спортивні результати. Зараз у нас дуже впали результати по стрибках на батуті. Це вид спорту, який, ну, в області, у нас і в Україні не було таких досягнень, які б не здобували наші спортсмени, розпочинаючи від чемпіона області, закінчуючи олімпійськими чемпіонами. Всі нагороди були, але в зв'язку з тим, що... Етап Кубку світу у нас був. Так, проводили етап Кубку світу в Миколаєві. Але в зв'язку з тим, що тренер, який був ведучий тренер і в області, і в Україні, сьогодні він уже не працює. Ми втратили всі ці позиції і в Україні, і в області також. Ну, ми бачили виступи українських спортсменів, які на Олімпійських іграх, на чоловічі Олімпійські ігри взагалі не попав ніхто з батутистів, і вихованка Харківської школи була лише восьмою. Ми бачили, коли в минулому, позаминулому році на етап Кубку світу наші спортсмени не потрапляли інколи навіть до фінальних змагань. Всі кажуть, що нема незамінимих людей, але, як ми бачимо, Горжий не підготував собі гідну заміну. І після того, як він перестав тренувати, ми сьогодні маємо такий провал в цьому виді спорту. Із нових видів спорту у нас з'явилися, ну, за останні 6 років такий вид спорту, як грибний слалом. Вже ми його 7 років назад тому відкрили, і вже ми маємо... Ну, невисокі результати, але на юнацьких чемпіонатах вже у нас є нагороди, медалі. З'явився для нас, ну, він, можливо, не новий вид спорту, він свого часу розвивався, але на такий рівень, як його сьогодні ми підняли, це ігровий вид спорту, гандбол, жіноча команда по гандболу. Я рахую, що в ті часи, коли закриваються дитячі юнацькі спортивні школи, ми відкриваємо нові види спорту, і вони мають всі перспективи для того, щоб бути одними з кращих в Україні.
Це дуже добре для області. Звичайно, нам би хотілося, щоб у нас такі розвивалися види спорту, там, як лук, допустимо. Херсонська область поряд з нами, в них дуже потужна школа. Каховці велика база, наскільки так, я знаю. Так. Дуже потужна школа, і ну, ми стикаємося з такими проблемами, як нехватка спеціалістів. От ми також рибний слалом, от ми спочатку думали, що можливо можна буде з байдарки, з каної запросити тренера і розвивати цей вид спорту, але це два різних види, і нам довелося запрошувати тренера з Київської області. Він приїхав в Первомайськ, купив собі там будиночок, і він молодий ще й сам виступає, ну і той же час уже готує нам спортсменів. Ну але він один. Якби таких тренерів ну, у нас було 2-3, було б набагато краще. От, відсутність матеріальної бази також. Ну, практично ми розпочинали з нуля. Човни необхідно купити, весла необхідно купити, спасальні жилети необхідно купити. Ну, це також за собою тягне фінансові затрати. Сьогодні відкривати якийсь новий вид спорту дуже важко фінансово. Так, знову, на жаль, все впирається в гроші. Час наш уже вичерпаний сьогоднішньої бесіди. Будемо сподіватися, що, можливо, спонсори більше знайдуться, можливо, держава більше буде уваги приділяти розвитку спорту, щоб ці проблеми вирішити. Дякую. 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 На жаль, часу вже нема. Побачимось у фільмі.